Його вже тричі призначали і стільки ж переносили. Якщо Путін зараз проведе референдум, він може отримати наступну річ – надзвичайно глибокий політичний удар всередині самої держави. Для прикладу, він проводить референдум, захвачує Херсон і приєднує його до території Росії. І через тиждень Україна звільняє Херсон. Все. Путін падає обличчям в бруд. І він це розуміє, і він розуміє, що протистояти сьогодні ЗСУ він не може. Остання дата, що фігурувала в планах про референдум на тимчасово окупованих територіях України – 11 вересня, вже також зникла з пропагандистських ресурсів. Референдум – це неке форма защити і составна частина економічної безпеки жителів Херсонської області. Хоча формально підготовка до псевдоволевиявлення триває. Принаймні, місцеві колаборанти звітують про якесь технологічне обладнання. В рішенні збирательної комісії Запорізької області поступили образці обладнання, технологічного обладнання для голосування. Це всім відомі кабіни для тайного голосування, в котором оборудований спеціальний столик. Лише на столики та кабінки й можуть розраховувати місцеві зрадники, бо їх уже і ставити нікуди. Це буде звичайне соціологічне опитування, коли вони будуть ходити по квартирах і питати, чи підтримуєте, чи не підтримуєте. Справжнє здивування, таке трагічне здивування, в них викликали результати їх першої проходки, коли вони побачили, що менш ніж 10% жителів міста Мелітополя підтримують російську окупацію та проведення цього фейкового референдуму. І після того, як наші сили супротиву та партизани добре попрацювали, в деяких об'єднаних територіальних громадах вже нема кому проводити цей референдум, як і місця для проведення штабів вже немає. Підкуп теж навряд чи спрацює, та й пропонують загарбники напередодні псевдореферендуму небагато. Ми там свічі вам нужні, я понял, що тому що фонарики – це все заряджаться. І вже зовсім не приваблює навіть прихильників «Руськава міра» вручення повісток, яке окупанти розпочали новим власникам російських паспортів. Ті, хто їх брали, нині усвідомлюють, першими підуть на добриво південних ланів. Бо саме так сталося з мешканцями окупованого Донбасу. Саме їх досить безжально і досить бездумно кидає на забій російське командування. Тобто вони дійсно не цінують життя місцевих, і от це, власне кажучи, розплата за примару руського міра. І те, що вони поводили вже навіть додаткові свої резерви, тобто в того так званого першого армійського корпуса, а це от якраз бійці ДНР, залишається все менше і менше, вони просто спалюють свої резерви, говорять про цілеспрямований задум російського командування щодо фізичного знищення ось цього людського матеріалу, який вони, власне кажучи, і не цінують. Рашисти не гребують залякувати та прибирати своїх. Сучасні заградотряди, ймовірно, вже на позиціях. И вот я думаю, что кадыровцы для этого сейчас с таким помпой такой едут на Херсон через Мелитополь. Сегодня они ехали. Это, скорее всего, как группа устрашения для того, чтобы сдерживать как-то русских солдат, которые уже понимают, что вляпались они в большую-большую неприятность и сидят практически сейчас в котле. Отказники, дезертиры, тем более, по-моему, вот кто-кто уж кадыровцев боятся, то это, по-моему, сами русские. Спроба роздати російські паспорти на півдні провалилась. Проте особисті дані рашисти у мешканців тимчасово окупованих територій таки виманюють в обмін на гуманітарну допомогу. З лівої сторони штабу гуманітарної допомоги. А ще окупанти фотографують документи тих, кого бачать неподалік своїх військових об'єктів. Погрожують розстрілом, якщо по позиціях прилетить. За свій страх загарбники, як завжди, мстяться населенню. Зокрема, у Василівці з мінометів обстріляли евакуаційний конвой. Підступно, пропустивши людей без фільтрації, терористи відкрили вогонь. Тож ворогу не варто сподіватись на підтримку населення. Вони все одно переживають, що не зможуть створити навіть свою пропагандистську картинку, тому що дійсно такий дух великий несприйняття цього референдуму, і він на Херсонщині дуже потужний. Навіть отой самий Стремоусов визнав, що 80% населення категорично не підтримують проведення референдуму, і тільки 8% на нього дають згоду, що вони на нього підуть. Інші вагаються, не знають, як їм зробити. Щоб утекти і від окупантів, і від псевдореферендуму, люди готові ризикувати. 12 пенсіонерів, попри небезпеку, пішли в брід через Інгулець на підконтрольну Україні територію. Юлія Зайцева, Андрій Кузьмович, Олександр Фечун, Інтер, подробиці, марафон «Єдині новини».